І зараз у крові, у проливанні крові, набагато більше друзів, ніж ворогів. Е, весь світ може дивитись нашу війну як реаліті шоу в Тіктоку. Ну мені здається, що не це сприймають як якусь комп'ютерну гру, і що в нас весь час є можливість засейвитись. О, оце ціль для каба. О боже, але ж засумають служити тільки е, супервитривалі рембо солдати. Мойовий медик не сидить в мітпункті частенькому. Вітаю! Мене звати Іван Сличко, я з центру протидії дезінформації, і сьогодні у подкасті поговоримо: ми будемо спростовувати фейки та різні російські вкиди та дезінформацію. Наша сьогоднішня гостя, інструкторка з тактичної медицини, а також авторка програми підготовки бойових медиків Генштабу Марія Назарова. Марія, привіт. Привіт питання перше у твоєму профілі в соцмережі X у статусі написано: Я планувала стати трофейною дружиною, але що ти мала на увазі? Буквально це... Багато людей не знає цей вираз. Трофейна дружина це жінка, на якій одружиться, щоб її всім показувати. Ну, а якщо є що показати, то треба показувати. Я думала, що. Ну, мені здається, що багато людей так думали, що відвоювавши в 15-му і пізніше роках, що вже їм не доведеться цього робити. І досить багато діючих військовослужбовців не вірили в повномасштабне вторгнення, але це сталося, і ми всі знов повернулись на свої місця і плакали. Мої плани тобто ти дійсно планувала? Дивись, ніхто мене не забере можливості цього в майбутньому, але да, зараз я трошки інакші функції роблю. Розумію. А, дивись, а ти як розумієш? Я, мене це дуже сильно цікавило. Я надіюсь, наших глядачів так само це дуже цікавить, тому що, як мінімум не знали, що це таке, але зараз вже будуть розуміти. глядачі, Я розумію, що це може звучати як певний вияв мізогінії чи сексизму. Це зовсім не так. Я дуже пишаюсь тим, що я роблю. все. Добре, йдемо далі. Дивився практично всі твої інтерв'ю. Знаю, що одна й та сама проблема звучала майже у всіх ефірах: нестача так медіо. Як змінилася ситуація станом на 24-й рік, чи є позитивна тенденція в цьому напрямку? Бойових медиків саме? Їм треба, щоб їм з'явитися, їм треба пройти підготовку. Щоб пройти якісну підготовку, потрібно 4 місяці без відриву, з максимальною мотивацією, з максимальним відбором. Ми не можемо всього цього забезпечити в умовах великої війни, тому підготовки скорочені, багато людей стоять на посадах без цієї підготовки. І ем, якщо раніше ми могли говорити про певний такий інститут бойових медиків, то зараз це, ну, я часто кажу, що армія це дуже демократична інституція, хоча люди так не думають, але в армії дійсно є. Купа ситуацій, в яких кажуть: роби, як хочеш, роби, як знаєш, ну якось буде. Тому з бойовими медиками приблизно так, якщо вдалося їм пройти підготовку, то це їх заслуга, а не системи. Ну основна тенденція: вона позитивна, все таки, чи ні? Чи нічого не змінилося з 23-го року. А, ні, звісно, що змінилося. Якщо з 22-го, то змінилось. Але порівняно з тим, як у нас було до 22-го, то звісно, що воно досі ще е, дуже, дуже так собі. Важлива штука, яку я помічаю багато в чому в армії, в війні це те, що у нас є суперзірки, і є прям моменти, які зовсім дно. Ну вони вилазять теж на mm. назовні. То люди про них говорять. Говорять або про суперзірок, або про дно. А важливо, це оцей середняк. Я би дуже хотіла, щоб було там мільйон суперкрутих бойових медиків, таких зірочок. Але треба хотіти мільйон середнячків хороших толкових, і це, і це буде працювати. Тому що так має працювати армія, а його ну, цього немає. Тобто цієї бази нам не висичає зараз. Немає. Твої слова про те, що найсвіжіші настанови з американські. За ними ми навчаємося. Про те, чи можемо ми навчити чомусь американців після двох років повномасштабки? Швидка відповідь так, звісно. Розгорнута відповідь найсвіжіші настанови з документу базуються на подіях, які відбувалися майже 20 років тому, тому назад. І це дуже видно, коли спілкуєшся з тими ж самими американцями. Я зараз була на навчанні дуже крутому з іншими лікарями в Флориді і, спілкуючись з їхнім медичним генералом, то в нього є розуміння, там він багато говорив про дрони, він розуміє, які умови там, нинішньої війни і так далі. Але, наприклад, їхні медики, саме сержанти-медики, ну такі ж самі, як у нас, там бойові медики, у яких є досвід Іраку Афгану, вони хотіли нас вразити і показували наші презентації про те, як вони воювали. Вони показують картинку, на яку всі наші одразу такі: це ціль для Каба. Е, величезний госпіталь посеред пустелі, який видно за 100 кілометрів, з величезним червоним хрестом і купа хамві, тобто машин навколо. Mm. І ми кажемо, ну, у нас воно так не буде робити. І вони кажуть, а чому? Ми кажемо, ну, бо це одразу раз. Можна не, не можна. Е, <зoughs> <зoughs> І ми, ми кажемо, що це одразу буде ціллю для дронів, кабів, артилерії, для всього. Вони такі, а, ну взагалі-то госпіталі вони ж захищені конвенціями. І ми такі всі хелоу. Тому їхній досвід супер важливий, і ми використовуємо його, тому що він записаний. <зoughs> <зoughs> ми могли б використовувати наш, але наш не записаний. І... Е Якщо ми не перетворюємо те, що ми робимо на скучні протоколи, статистику, датабейс і так далі, то ми все ще просто класні ребята. А якщо ми почнемо це робити, то тоді ми можемо конкурувати за право казати, що ми знаємо, як воювати, ми знаємо, як лікувати в таких умовах. Е, очевидно що ми не використовуємо там настанови з безпеки умовно американські, тому що ми не в умовах Іраку, ми воюємо не з терористами в гумових капцях. Е, але е, ну, анатомія фізіологія людини від того не змінилась, правда, тому ми використовуємо їхні ці настанови. Але ми вже робимо досить багато речей не так, як вони. І для, але для того, щоб виглядати не від великої. Віри в тактичну медицину, нам треба це писати, нам треба збирати статистику. Ми досі цього не робимо. Десять років війни у нас немає травмореєстру, реєстру, немає е електронної бази, в якій ми могли б обробляти взагалі статистику по тому, скільки в нас. Е Поранень якого характеру, як ми це лікуємо, що працює краще, чому ми вже готові навчати бійця звичайного, про якого там може якийсь полковник сказати, що він вже дурак, як він навчиться, а ми маємо його навчити робити, не просто накладати турнікет, а замінювати його на інші способи контролю кровотечі. Тому що медика поручним, хірурга поручним, тим паче може не бути 6, 12, 24 години. А чи просять зараз закордонні партнери ділитися досвідом? Чи все-таки є корона певна на голові, що наша методичка краще? Я думаю, що це не так корона, як просто несприйняття, в принципі, того, що бойові дії можуть бути такими. Хоча е, весь світ може дивитись нашу війну як реаліті шоу в Тіктоку, ну мені здається, що не одно це сприймають як якусь комп'ютерну гру, і що в нас весь час є можливість засейвитись. Mm -hmm. а в нас її немає. Тому для того, щоб е, ну, їм прям треба це. Дуже добре пояснювати. Супер добрі і супер, як сказати, зацікавлені в Україні люди серйозно питали, чому ми не прилетіли з Києва, а так довго їхали до Варшави. Ну, тут то Для того, щоб пояснити, чому ми тоді не можемо евакуювати людей на гелікоптері, треба трошки часу. Багато людей не знає про той проєкт «Кровава мерія». Мері. Розкажи про нього, будь ласка. Хай їм буде соромно, що вони не знають, тому що це на жаль, надзвичайно на жаль, не круто. Я все-таки цікаво чути, що це. Деякими людьми сприймається, як такий от прям окремий проєкт. Насправді це досить була така ініціатива, яка виникла спочатку з потреби, в тому, щоб переливати кров на фронті. Ми, власне, всі попередні, там, до 22 року, 8 років, ми говорили про це, але це здавалося взагалі неможливим, щоб ми переливали кров до госпітальних умов. Хоча американці 20 років тому це робили. І потім, спочатку, ну, це потреба. І з'являється перший документ про те, що ми можемо проливати кров на фронті, але далі починається величезний спротив внутрішньої армійської системи. І десь півроку в нас було такої активної фази прям боротьби за те, щоб ми могли це робити вплоть до того, що це заборонялось. Там, наприклад, ми приймаємо. Ну, не ми МОЗ пише наказ, угу. міноборони скасовує командування. Наше, наше підписує. А команда медичне скасовує. Ну тобто, затверджуємо урядову постанову. Вони досі проти того, що чим вони це аргументували там? Цілий комплекс в першу чергу, тим, що ми так ніколи не робили. Ага. От це такий основний зона був. комфорту. Ми так ніколи не робили. А як ви це будете зберігати? А в нас є холодильники. А як, а от що електрика є. І, і от в цей момент, це просто. Ну, навіть я не так багато часу перебуваю на фронті, я більше навчаю, і я просто було щасливо, коли в цей момент всі люди, які прям не вилазять з фронту, кажуть: чувак, у нас є не то, що електрика, у нас є все. У нас немає жодної позиції, не обладнаної генератором, екофлошкою. Де нам заряджати дрони? Де нам заряджати рації? Як ви думаєте, ми можемо зберігати кров? Звісно, ми можемо зберігати кров. І оці всі дрібні аргументи: там, де зберігати, як навчити, а вдруг що? А вдруг неправильно переліти, а ми не будемо неправильно переливати. Ми на догоспітальному етапі використовуємо універсальну кров 0-. Тому. Для а для наступного етапу, для стопункту, ми легенько навчаємо простими сучасними картками визначати групу крові і переливаємо групу в групу. Запаси є кров є, компоненти є, плазма є. І в кінці кінців ми можемо на місці злити з донора і перелити. І це теж працює, працювало не тільки в нас. Це ну абсолютно не rocket science. Тобто це мова не про пряме Переливання це просто ми зливаємо з донора, і потім ну це те, що виглядає як пряме переливання. Коли ми, от, наприклад, якщо би умовно я я поранена, в тебе така ж група, як у мене, або ти універсальний донор, і з тебе зливають і зливають мені. Mm -hmm. Це крайня міра, але вона чудово працює. І є країни, які прям роблять на це великий акцент: Норвегія, США. В них є такі програми. Вони це випробували ба більше. Вони це випробовували з людьми, взагалі без медичної освіти. Ідея <свистач> в тому, що якщо ми заздалегідь підготувалися, у нас є база даних по всіх донорах, у нас є база даних в коїка група вся, у цьому підрозділі, то ми чітко знаємо, хто кому підходить як донор. І цю, один наш спецпідрозділ, ну вже два два наші спецпідрозділи взяли саме таку стратегію. У них кольорові браслети, у них є бадді, тобто побратим для, для переливання крові. А що касається універсальної крові, то взагалі це Використовується в усьому світі, використовується у нас, використовується дуже часто в цивільних лікарнях, так само тому ніяких проблем в цьому немає. А якщо у нас дивиться, ну, ми з ж часто маємо там більше суперечок з людьми, скажімо так, старшого покоління. Якщо якщо ці люди працювали в 90-х, там в нульових лікарні, хай самі згадають, скільки раз вони самі зливалися для своїх пацієнтів, тому зараз це можна робити набагато безпечніше і ефективно. Ну і от півроку було прям такої активної боротьби за те, щоб ми могли це робити. Досі зберігаються певні залишки м, такої, не то, що навіть скепсису, а мені іноді здається, що це навіть якийсь такий знущальницький підхід. Типу, ну що ми там собі постанову прийняли, а ми все одно заборонимо. Ну, а ми все одно зробимо і врятуємо життя. І ті підрозділи, які, ну скажімо так, там де командир готовий поручитись і вписатись, то вони ще й розкажуть про це. Але багато хто буде робити, ну не публічно, і ну слухайте, для порятунку не треба публічності. Але публічність потрібна для того, щоб доводити, що це потрібно, і зараз. У крові, у проливанні крові набагато більше друзів, ніж ворогів. Оце я сто відсотків кажу. Тобто позитивна а. тенденція і питання часу, тільки так. коли це все буде так. узаконено. Однозначно. Ні, воно вже узаконено. Це тут, тут просто знаєш, як завжди, є багато лазій, як зробити, щоб не робити. І це мене дуже бісить. Ну, в принципі, що як, як тільки з'являється якась нова ідея, якщо ставлення перше зараз розкажу, чому ні, то це погано. Треба шукати, як зробити так, щоб, щоб вийшло. Ми вже і закордонним партнерам власне, розповідали на конференціях наукових, медичних про те, як у нас це працює. Вони в захваті. Е, ну, я думаю, що, зрештою, всі динозаври теж до цього перейдуть. Я щиро впевнений в цьому. Е, давай перейдемо до популярного фейку. Дами. Бойові медики це чорні лікарі, які вирізають органи на місцях, пакують їх в переносні холодильники, і за кордон будемо заробляти кошти. Цей фейк переріс ІПСО під назвою чорна трансплантологія. Ми розуміємо, що це фейк, але розвінчаємо його так також. Це за тебе Чи? Це розпропаганда. Я ніколи не чула, чесно кажучи, ніколи не чула. А, та ні ну, щодо чорної трансплантології. А, Ну, це фізично неможливо, неможливо. зберігти органи в придатному до трансплантації стані в польових умовах. Тобто, це про ну навіть якщо би Деоретично хтось дуже це хотів. Неможливо. Навіть якщо би хтось дуже хотів, то це дуже складна хірургічна операція дістати орган так, щоб він був придатний до пересадки. А продати його точно нема де. Тому що на Оликсну каже, як якось же не продають мільйон замовників з Америки, з Дубаї і так далі. Які шейхи чекають, доки їм прийде нова е, нирка. Якщо вони побачать, скільки військослужбовців жруть енергетиків, сигарет і мівіни, вони не захочуть ні ту нирку, ні ту легеню, ні ту мівіну. Це точно. Ні-ні-ні. Чорної трансплантології в нас точно немає. Її ж в цивільному немає. Це ж взагалі всі фейки, такі з 90-х. І до речі, в Росії це може і було. Тому що там навіть були і на швидкі бригади трансплантологів. У нас такого не було ніколи. У нас, в принципі, трансплантація з'явилася років 3-4 тому. І це дуже успішна історія, це дуже крута історія. Ви можете в свого сімейного лікаря написати заяву на те. Що ви хочете бути донором органів посмертно, і це дуже корисно, це рятує життя. Круто. А чому, як ти думаєш, чому такі фейки розповсюджуються? Так, від, це від того, що люди не розуміють, як це працює. Ну, якщо ти сам сказав, що це російська пропаганда, то не треба шукати причин, чому І якщо вона приживається, то значить багато людей просто не розуміють, що це таке, і думають, що теоретично це можливо. Можливо, не в таких масштабах, от як працює російська пропаганда, тобто mm -hmm. є фейк, можливо, не такий, як вони говорять, але mm -hmm. щось та є. Отак думають багато людей. Я не знаю, чому на чому не може прижитися, тому що люди хочуть якихось супер-мега-історій. Але ну, для тих, хто шукає дуже яскравих вражень, то я скажу, що в реальному житті вони набагато яскравіші. І якщо, якщо би ці люди служили з нами або були медиками, в них би вистачало цих яскравих вражень. І це би було взагалі не про чорну трансплантологію, але ну, помовчать було б про що. Це про, це про таке ж і, і про щоденне буття, і про бойові, і про, ем, і про надання допомоги, і про моральні вибори, і так далі. А, але навіть ем, ну, тут ще вже такий більше інший, навіть стереотип можна обговорити, про те, що люди якраз таки думають, що бойові медики все, що бачать, це тільки кров, кишки, смерть і так далі. Ем, Відомий факт. Ну, але це не факт, але відомий наратив. І це теж не так. І це теж не так. Дуже багато роботи медика навіть на фронті. Це таблетки від голови вислухати, обігріти, дати, які, дати якусь таблетку від болю в спині і так далі. Тому треба тим. бути ще й психологом. Психологом треба бути тим, хто вчився на психолога. А бойовому медику треба бути е людиною, з якою, з якою можна поділитися якоюсь проблемою, а не прийти, коли вже все, коли вже е нічого не можна виправити. Ну, Армія це щоденне буття і це досить багато фізично важкої праці. Не всі люди мають і таку ідеальну фізичну підготовку, щоб нормально це витримувати. Тому бойовому медику треба дуже слідкувати за своїм особовим складом, говорити, нагадувати людям з хронічними захворюваннями, приймати ліки, тому що потім ми їх знов повеземо з гіперкризом, а пив би таблеточки, було би все хорошо. Якщо на цьому моменті люди такі: О Боже, але ж за сумать служити тільки е, супервитривалі рембо солдати, нічого подібного. Це національне Звольна війна, і воюють всі. Якщо людина з гіпертонією вважає, що не може воювати, то ми їй забезпечимо петаблокатори, таблетки, все, що треба. Хай робить свою справу. То бойовий медик на позиції він ще й сімейний лікар для всіх, хто там знаходиться. Завдяки. Я не хочу сімейний лікар, 8 років освіти, величезний їм подяка і повага за те, що вони роблять. Ем... Але певну частину, скажімо так, амбулаторного прийому да медик має вміти робити. Угу. А щоб не відходити від теми, що потрібно сказати пораненому, щоб заспокоїти його? Чи є якісь особисті поради, бо чи входить це в курс бойових медиків? В курс бойових медиків входить робота з гострим стресом. Це е, протокол iCover. Можна подивитись на Ютубі. Є 10 хвилин мені здається відео прикладне українською про це воно згодиться всім. Я думаю, що і цивільним також, якщо хтось в стані гострого стресу, ступору і так далі. Що точно не треба робити, то це бити по щокам, там намагатись там накричати і так далі. Я думаю, що люди через кілька випадків, ну от коли вони кілька разів переживуть якусь таку травмуючу стресову ситуацію, то, то вже розуміють, як вони будуть поводитись, і побратими знають, як їм, як їм зарадити, як їм допомогти. Якийсь а, твій особистий лайфхак? Можеш зараз особисті, всім... ні, це він не унікальний, але ну, я завжди так роблю. Говорити з людиною про е, ставити питання, які потребують конкретних відповідей, які може знати там, тільки вона, Тобто, це щось особисте, персональне. Е, як, як звати дружину? Скільки в тебе дітей? Там, вони ходять в школу там, і так далі. Тобто, це, по-перше, повертає людину в реальність. По-друге, це змушує там певною мірою якось напружувати мізки, і це відволікає. Ну, ми не будемо говорити там, а як тобі болить, чи там а що тобі так страшно, чим а що, а, що, а, що, а що тобі так больно? Ну в який сенс в цьому, або казати, заспокойся. Ну це взагалі немає ніякого сенсу. Говорити про щось, що відволікає, і це допомагає. Добре, ще один фейк. Роспропаганда заявляє, що їх бойові медики більш кваліфіковані і рятують більше своїх солдат, аніж українські так-меди. Опа. Тут мені є, що сказати. Я підписана на купу телеграм-каналів російських медиків. Я в захваті від них. Вони просто неймовірно Вони втілюють весь набір фейків, стереотипів, всяких динозавричів, міфів про медицину. Якщо. Мені хтось каже, ой, вони вчаться, ой, дивись, у них вже з'явились турнікети. Просто подивіться на будь які відео, де в них багато поранених, або де поранені самі знімають, там чисто в голові надо обізболять, на наркоту ніякого взагалі сортування поранених, надання якісної допомоги. Тобто в них так само, як і в нас є. Суперзвзди, які роблять щось нормальне. ну, Які взагалі, по-перше, прочитали там, американські настанови, по-друге, намагаються закону. Ну, не справжні, чи це просто медіа -зірки? Ні, тому що спра... ну, я думаю, що кілька справжніх таких є, без проблем. Але вони постійно стикаються з хейтом в свій бік. І це ужасно може прозвучати, але ви, як центр протидії дезінформації, зможете це зробити так, щоб Росія не підхопила це. Ем... В цьому підході такому. Медичних корифеїв ми схожі. І тому я знаю, що в них, е і тому я знаю, коли я бачу, що ми з цього вириваємось, а вони ні, я знаю, чому у них не вийде. Тому що в них от, бойові медики, тобто найнижчий рівень надання допомоги, вони не мають голосу взагалі. По-перше, вони не ну, там називаються санинструктори. У них не, вони не прийняли саме цю варіант підготовки людей без медичної освіти. Дуже чіткий, дуже такий стиснутий саме по тактичній медицині. В них досі син-інструктора рот, яка в Афгані, от це все, або лікар на рівні там, взводного мідпункту. Ну, так, так не має бути. Я знаю, що вони не можуть з цього вирватися, тому що в них неможливо, щоб бойові медики так доколупали систему, щоб звільнили командувачі медичних сил. Mm -hmm. Коли звільняли командувачку, президент записував про це відео і сказав, що причиною цьому є обговорення, які піднімали бойові медики. В Росії такого б не було. В Росії велика академія імені Кірова, яку закінчили купи наших медичних. А, але там от, Академія Кірова вона все ще ну, якби, має такий ем, вплив на всіх. А в нас може бойовий медик сказати, я вважаю, що неправильно робить наша академія, або я вважаю, що ми маємо там, інакше навчати своїх бійців і, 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 і втілити це. От В одному, наприклад, підрозділі ТРО, який воює на Херсонщині, в тому числі на лівому березі, там вся система підготовки вибудована бойовим медиком і всім це ок. І лікарі сказали. Ти шариш, давай роби, ми допоможемо в Росії. це було б неможливо, це вже іде питання демократії у ну, всіх сферах. Звісно, багато чоловіків розуміють, що штурмовик для них це страшно, і тому вони ховаються від ТЦК. Чи може людина стати тактичним медиком за власним бажанням закріпитись на цій посаді, не хвилюючи, що її завтра відправлять на штурм? Чи може бути це таким? Перше, що лайфраком? потрібно цим, цій людині зрозуміти, це те, що бойовий медик це така сама частина підрозділу, як кулеметник, гранатометник, дронщик і так далі. І перше, що здивує цих людей, це те, що бойовий медик не сидить в відпункті частенькому, а бере рюкзак, який сильно важче в плюс там до БК, до всього, що він має нести як піхотинець ем, і мусить іти так само копати. Штурмувати і так далі. Бойовий медик це важка фізична, моральна праця, і в ній дуже багато саме оцього цього тактичного військового компоненту. Люди, які сидять в білих халатах, в чистих госпіталях. Це лікарі в госпіталях і медсестри в госпіталях, які дуже далеко від лінії фронту. І вони з профільного освіти. І вони з профільного освіти, і вони здобули її не в армії цю підготовку. Тому е, це дуже поширена така думка, що медик це якась лайт-версія служби. Uh -huh. е, тут ще, напевно, е, ну я часто зустрічаю таку думку, що всі медики на фронті це тільки добровольчі підрозділи, такі як госпітальєри, величезна повага всім добровольцям. Але більшість медиків ну, це штатні медики, які проходять ту ж саму без ВП базову загальницького підготовку. Потім свою фахову підготовку як бойового медика, і вони 100% часу перебувають з підрозділом. А в попередніх інтерв'ю, якщо там хтось нагулить, я розказувала про певні плюшки, про те, що, бойовими, так, там, так, що медик... там треба трошки реклами. Ну звісно, <с <с тому що ну, медик там може е, просити організувати йому там спеціально там транспорт, якесь розміщення, але це все ти робиш не для своєї жопи, ти робиш це для своїх пацієнтів. Тому що тобі сидіти з ними 6 годин вночі в мінус 20, і ти хочеш їх якось гріти. Е, тому і, і це твоя відповідальність. Е, тому я взагалі не розумію, коли люди кажуть, що там. Ну от, Треба поставити людину на посаду медика, бо вона не стягне штурмовика. Та це фізично важче. Стрілець несе на собі свою зброю, своє БК. Ну і, звісно, що скаже командир, що може розширити цей перелік до вагона речей. Але у бойового медика ізначально, по дефолту, більше речей, більше відповідальності в плані е медичної, там, за, за бійців і так далі. Не бойовий медик завжди буде носити всіх постраждалих. Це популярна думка, що всі завжди буде таскати на собі. Так що ж ви тоді хочете, щоб всіх дівчик поставили бойовими медиками? Okay. Ну, у вас в голові Флоренс Найтінгейл в сукні красиві, а, а, а треба брати Миколу 100, 120 кіло і, і нести на собі. Тому медик це взагалі ніфіга, ну, типу, не лайт-версія служби. Якщо людина боїться бути штурмовиком, то вона має знати, що всі бояться. І якщо єдиний шанс, не шанс, а спосіб. спосіб Справитись зі страхом, це отримати підготовку. Люди бояться не бути штурмовиками, люди бояться невизначеності. І це багато в чому. Це стосується там, невизначених строків служби. Ми не можемо на це зараз вплинути, напевно. Ну, якось воно йде там, да, законопроект про демобілізацію і таке решта. Але це саме те, чого люди бояться: невизначеність. Якщо в тебе є підготовка, в тебе вже є якась визначеність, ти знаєш, які твої задачі, ти знаєш, що ти будеш робити. Дуже класно сказано, я так. Слухав, дуже багато всього слухаю по-різному, але це нова думка, і взагалі я дуже радий, що вона буде транслюватися по новому. Е, про... Може, я стану паєнкомом? <плес> ти хочеш цього? Ні, я не хочу. Я люблю дуже свою роботу, люблю викладати, люблю з пацієнтами спілкуватися, але я думаю, що більше треба слухати людям людей з різним досвідом в армії, саме з різним, тому що вони, вони почують людей, які скажуть. Все ужасно, все, все ще гірше, ніж я думав. А почують людей, які скажуть, що вони дуже себе добре відчувають на своєму місці і можуть, і все, що вони можуть порадити, це саме отримувати цю підготовку. Ну інакшого варіанту в тебе немає. Якщо, якщо людина розуміє свідомо чи підсвідомо, що вона буде служити, то їй, то їй дуже треба здуматись, ким вона хоче бути. І думати не про те, що армія ділиться на штурмовиків і не штурмовиків. Армія ділиться на сотню тисячу спеціальностей, в яких можна себе знайти і бути суперефективним. Не вся армія воює далеко, не вся Є купа людей на тилових посадах і так далі. Але цієї визначеності в тебе не буде потрібно до моменту призначення на посаду. Добре. А чи бувають такі випадки, коли так мед не хоче надавати допомогу російському полоненому? А російському полоненому Ну, я не чула про такі випадки. Надається допомога. Напевно, тут нема що додати. Це... То коли надається вона, які емоції? Які емоції? Це робота. Ну, скільки я надала допомогу полоненим, це емоції, це страх е, заразитися. Дуже серйозний. З полоненими ми працюємо в кількох парах рукавичок, прямо в повному захисті. Надзвичайно багато людей з віл-позитивних, гепатитних, туберкульозних, ну це зеки, і це в принципі ну, той рівень життя, який є в них в Росії, який вони, як вони служать, більш-більше більше нічого такого. Є, ну, як сказати, вони можна дуже добре це розділити в плані того, що. Людина, яка тільки що, наприклад, бачила смерть своїх побратимів, і після цього взяли в полон людину, яка, скоріш за все, причетна до цього, да? тобто ну, російського солдата, то емоції, звісно, є. Але якщо ми вже його взяли в полон, ми ж не надаємо допомогу, поки не буде такої вказівки. А вказівка це означає, що його вже обшукали, роззброїли, і командир передав його тобі, щоб ти надавав допомогу. Ну, це твоя робота. Ну, це ми відрізняємося від них. Ну так, напевно. Я була дуже вражена. Ми були е, оце в цій поїздці з е, Глібом Стрижко, це ветеран Морпіг, він був в Маріуполі, він був, захищав Маріуполь, він потрапив в полон. Я його ну, я знаю цю історію, я його знаю. Але коли він виступав перед іноземцем, я була в такому, що це він в нього був зламаний таз і зламані кістки лицевого черепа ну, на обличчі, і йому 17 днів не надавали допомогу. Я не могла просто повірити, що людина, яка зараз стоїть поруч зі мною, що він що він пройшов через це, що він вилікувався, реабілітувався, я не могла собі цього просто уявити. Я вже я тоді, до речі, кстати, подумала про всі, про всі ті випадки, коли ми надавали допомогу. І там немає такого, що там ми їм якось гірше надаємо, чи щось таке. Ну це якщо ти, ти дуже поганий медик, якщо ти вмієш надавати допомогу комусь краще, а комусь гірше. Так не, не має бути. Важка тема. Добре, трошки веселіше такий бліц. Так. Короткий. Два китайських турнікета чи один якісний? Один якісний, звісно. Три китайських. Чуд. Один якісний. Тобто, немає цифри. Тебе, ти, хочеш шанс, не так, ти хочеш шанс на життя чи марну надію? Тобто, так. Типовий день бойового медика. Е... Все те саме, що робить весь підрозділ, плюс весь час чекаєш, що буде якесь супергероїчне надання допомоги, а в цілий день роздаєш таблетки від діареї або для спини, або ще ще. Скільки коштує аптечка, яка дійсно рятує життя? М -м -м від півтори тисячі гривень. Тобто півтори тисячі? Від півтори від. тисячі. Це не настільки це... багато, як говорять люди, тому що люди часто в голові себе вкладають, що дійсно якісна. Це тільки в доларах треба говорити. Можливо, і в доларах. Е, цивільний може собі зібрати, е, давай так: ну, 800%. 50 гривень, я думаю, це от як можна собі зібрати. Я просто порахувала рівно три засоби, які будуть треба тоді зібрати. А військова аптечка хороша, ну, 1500 це, це нормально. Звісно, що на оптових закупівлях це набагато краща ціна. Тому ем, якщо би порахувала, якщо, якщо би армія закуповувала аптечки, ну, армія дуже багато отримує. Гуманітарної допомоги з аптечками, але якщо б вона закуповувала, вона би сама офігіла, наскільки можна вигідно і якісно ну, закупитись великих об'ємах. Окей, а де взяти правильний перелік необхідного для цивільних, щоб люди займалися пошуком і відправляли? Ну тобто, от я сьогодні надумав і йду, купляю, відправляю. Ти не думав? Ти йдеш на курси до медичної допомоги? Тобто такого списку, купую. який ти зараз можеш порадити? От відкрий цей список і все, що є, купи, і відправ? Я можу порадити від. От 850 гривень до е, мобільного госпіталю, який можна розташувати вдома. Питання, чи ти вмієш цим користуватися. Якщо ти сходиш на курс зупинки кровотеч, ти чітко зрозумієш, що тобі потрібен турнікет, гемостатичний бинт і е, якісь там додаткові ще, наприклад, перев'язочні матеріали. Ну, знов таки, ми ж розраховуємо, не всім людям потрібно все супердороге. можуть бути звичайні бунти. От тобі, будь ласка, 800 гривень. А якщо ти сходиш на. А якщо ти сходиш там на серцево-легневу реанімацію, то мені нічого для неї не потрібно, крім твоїх рук, але ти можеш от настільки просвітитися, що ти захочеш купити дефібрилятор і возити з собою в машині. Це вже від 50 тисяч, але є такі люди. Добре, що вони є. Добре, що вони є. Бачив інтерв'ю, де ти казала, що кожен перший має. Мати підготовку, тому Конечно. що раніше ти казала кожен десятий, потім прийшла до того, що кожен перший, а, тому що все рівно не кожен перший буде, але хоча б буде більше статистики. Дивись, це нереалістична мета, але до якої треба йти. Ну, це таке, от якесь не знаю, золоте небесне місто, до якого треба йти. Кожен десятий це науково підтверджена статистика. Що якщо кожен десятий вміє, то в суспільстві досить безпечно. Якщо кожен перший ну неможливо. Ну, просто ми хочемо більше, більше, більше. Тому що я, я так собі подумала. Я не психолог, не, ну не, не можу фахово сказати, але мені здається, що якщо я кажу кожен десятий, то людина в кім думає, що цей десятий це не я. Типа, знаєш, от в нашій кімнаті uh -huh. би і, там, ти би подумав про когось з своїх колег. А якщо вже кажеш, що там ну всім треба, кожному, ти можеш опинитися ситуації, ти можеш бути тим, хто врятує життя. От так треба закликати людей проходити цю підготовку. Тобто потрібно змусити людей брати на себе відповідальність? Можна сказати, змусити брати відповідальність, можна сказати, от, стати для когось шансом на життя, можна сказати, виконати вимоги закону, тому що досить багато людей по закону зобов'язані вміти надавати допомогу. Шукати різні підходи. І мені не подобається, коли залякують. Є в нас такі колеги, які люблять залякувати. Ти помреш, всі помруть, може, ти не вмієш, ти дурак. Мені це не подобається. Хай будуть оці милі ніжні підходи. там, Ти можеш врятувати життя. Ну, мені здається, що це класно, що це допомагає, і люди з таким настроєм, вони йдуть і вчаться. Два роки повномасштабної війни. Наскільки ти втомлена від 1 до 10? 5. Тобто запас є, чи він такий і залишиться? Давай так. Скільки б не було запасу, варіантів не буде. Ну, ми тут або, або до історичного, або до логічного кінця. Це я почула, це не моя фраза, це я почула, мені дуже сподобалось. Треба, треба вчитись поратися з цим. Мені дуже не подобається, коли кажуть, ой, на все суспільство таке травмоване, ой, нам всім треба срочно лікувати ПТСР, і все решту. Це працює в суспільствах, яких. Невеличка якась відсутня відсоток людей дуже травмований. Це, напевно, не знаю, там, там після да, там треба було дуже допомогти. Ну активно там допомагати людям, які пережили це, у яких там загинули там, знайомі, друзі, родина. Якщо е все суспільство травмоване, то все суспільство разом вчиться з цим жити. І немає виправдань, немає там якихось таких історій, що я так втомився, там нема кому замінити. Розумію відношення до ухилянців. Я вважаю, що це не дуже етично, якщо жінка це коментує. Тому що я могла би не призиватись, і це мій вільний особистий вибір. Звісно, що я не відчуваю нічого хорошого до цих людей. І напевно, ну я не окей, все таки скажу: люди, які не хочуть воювати в українській армії, підсвідомо готуються воювати в російській. Якщо вони не хочуть бути в армії або, або робити щось суперважливе для армії, для армії це не 10 гривень донату в місяць. Для армії, ну, є люди, які крихітний відсоток людей, які можуть впевнено, обґрунтовано сказати, я корисніший тут. Люди, які працюють на оборонпромі оборон, і так далі. Треба. Треба розуміти. Я би хотіла, щоб у нас було більше таких обґрунтованих причин казати, що от ми, ми вас чекаємо в армії. Тому що і коли люди бачать там, або бардак, або якісь спірні рішення, або там, не знаю, відсутність якісної підготовки, я розумію, чому вони бояться або не хочуть. Але це питання я не певно в Америці от зараз це зрозуміло. Ти не можеш підходити до питання армії, так якби ти це підходив в мирний час, от як в Америці. В Америці це контракт, це вирішення кар'єрне, це вибір. де Ти можеш зважити купу всього, можеш побудувати кар'єру, можеш собі прям продумати все життя, яке буде базуватись там на армії. Ми не говоримо про зовсім інші речі, ми говоримо про національну визвольну війну, і це питання не питання комфорту, ти вирішиш на місці. Чудове закінчення. На цьому, все. Підписуйтесь на наш Ютуб канал Центру протидії дезінформації VoxCheck. Також підписуйтесь на Твітер Жаба Польова. Дуже цікаво. Я Підписаний вам так само раджу. До побачення і здавайте кров.